Загострення ситуації між палестинцями та ізраїльською армією спалахнув збройний конфлікт. Палестинська сторона завдала Ізраїлю 200 ракетних ударів. У відповідь ізраїльська армія обстріляла об'єкти бойовиків угрупування «Хамас» у секторі Гази, унаслідок чого загинули десятки людей. Насильницькі дії обох сторін вже засудили у Європі. Детальніше у сюжеті. Цієї ночі напруженість конфлікту між палестинцями та ізраїльською армією набрала нових обертів. Сутички між сторонами розгорілися 8 травня. В останній тиждень Рамадану спалахнули зіткнення між палестинцями, які попри заборони зібралися відвідати мечеть, та ізраїльською поліцією, які розганяли прихожан силою, застосовуючи сльозогінний газ, гумові кулі та світлошумові гранати. В результаті сутичок понад 600 палестинців отримали поранення, після чого радикали випустили в бік кількох ізраїльських міст 200 ракет. У відповідь Ізраїль розпочав повітряні удари по об'єктах бойовиків угрупування «Хамас» у секторі Гази. У свою чергу Міністерство охорони здоров'я Палестини заявило про понад 20 жертв. Вбито 22 палестинця, у тому числі 9 дітей та одну жінку. Ще 106 осіб було поранено внаслідок триваючих ізраїльських авіаударів по Газі. Ізраїльська армія заявила, що повітряні удари у відповідь – це захист, звинувативши палестинський ісламський рух «Хамас» у перетині червоної межі. У день, коли ми відзначаємо перехід Східного Єрусалиму під контроль Ізраїлю, терористи в секторі Газу перейшли межу. Вони обстріляли передмістя Єрусалиму. Ізраїль дасть на це силову відповідь. Ми не збираємося терпіти нападу на нашу територію, на нашу столицю і солдатів. На тлі цих заворушень Єрусалимській мечеті Алякса сталася пожежа. За заявою ізраїльської поліції, мечеті не було заподіяно жодної шкоди, а пожежа була викликана феєрверком, який поцілив у дерево. Зіткнення сторін також пов'язані із наростаючим гнівом палестинців через загрозу їх виселення єврейськими поселенцями з домів у Східному Єрусалимі. Тривалий конфлікт викликав занепокоєння у світової спільноти. Відтак, низка лідерів країн закликає припинити тривале насильство в Ізраїлі. Ситуація з виселення палестинських сімей в районах Східного Єрусалиму викликає серйозне занепокоєння. Я хочу повторити, що такі дії є незаконними з точки зору міжнародного гуманітарного права, а також посилюють напруженість у світі. Необхідно, щоб обидві сторони послабили напруженість. Якщо кроки до нормалізації ситуації стосуються обох учасників конфлікту, я повинен вказати на те, що Ізраїль має право захищати себе та своїх громадян. Тим часом місцеві ЗМІ повідомляють, що ізраїльські військові закрили можливість в'їзду в сектор Гази для іноземних журналістів. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».